В одеському слідчому ізоляторі майже немає місць. Він заповнений на 99%. Про це сьогодні заявив заступник міністра юстиції Денис Чернишов. У сусідніх містах і регіонах ситуація не така загрозлива. Ізмаїльський СІЗО заповнений на 60%, Миколаївський – на 79%, Херсонський – на 86%. Загалом у слідчих ізоляторах Державної кримінально-виконавчої служби перебуває понад 19 тисяч ув'язнених. В цілому установи системи можуть вмістити близько 23 тисяч.